зв'язку з погіршенням погодних умов частково та повністю без електропостачання залишилося більше півсотні населених пунктів області. Зокрема, найбільше постраждали Верховинський, Косівський, Рожнятівський, Долинський, Калузький, Коломийський, Богрочанський та Надвірнянські райони. Так, повністю без світла залишилися жителі 39 сіл. Частково знеструмнуло 26 населених пунктів. Над ліквідацією вогнища на місцях працюють аварійні бригади компанії. Також прикарпатські енергетики готуються до екстремального похолодання та проводять обстеження на обладнаннях підстанцій. Зважаючи на стрімке погіршення погодних умов, у енергокомпанії нагадують про необхідність обережного поводження поруч з електроліннями та енергообладнанням, особливо під час стихії. Також енергетики наголошують, що у випадку виявлення аварійних ситуацій, обірваного проводу чи пошкодження обладнання, споживачам потрібно негайно звертатися на кол-центр компанії за номером 0800 50 40 20. Однак разом з тим попереджають, що через шквал дзвінків лінії кол-центру підприємства можуть бути перевантажені, тому просять споживачів з розумінням ставитися до ситуації.